Олексій Олексійович Шовкуненко народився 1884 року в сім'ї херсонського робітника. Початкову художню підготовку здобув в Одеському художньому училищі. 1908 року художник закінчує училище і в наступному році вступає до Петербурзької академії художеств. У студентські роки Шовкуненко виконує такі правдиві, виразні, яскраві за психологічною характеристикою твори, як портрет дівчини, портрет Арбінської, портрет Фадєєвої, а також серію реалістичних пейзажів Одеського суднобудівного заводу. У цей період улюбленим матеріалом митця стає акварель, і в цій техніці він домігся блискучих результатів. Поетична піднесеність, соковитість, яскравість живопису, життєвість образів і зв'язок майстра з повсякденним бурхливим життям України характеризують твори Шовкуненка періоду 1920-30-х років. Експоновані на першій всеукраїнсько виставці 1927 року акварелі Катерина Стапелях «Будують баржу», «Новий паром» та інші принесуть автору широке визнання художньої громадськості. Протягом кількох років 1930-33 Олексій Шовкуненко працює на Дніпробуді. Будівництво цієї величної споруди присвячена велика серія його акварелей. Будівництво гідроелектростанції, гребля, плоти на Дніпробуді, кран, середина греблі та багато інших. Значне місце в творчості Шовкуненка посідають акварелі, виконані на Донбасі, але найбільших успіхів довівся майстер у галузі портретного живопису. У роки Другої світової війни він пише портрети героїв, письменників, поетів, художників, артистів і учених. Тоді були виконані чудові портрети Павла Тичина, архітектора Заболотного, академіків Палладіна, Богомольця, Чернишова, скульптора Яковлева. Ці твори відзначаються глибокою індивідуальністю, характеристикою портретованих і віртуозною майстерністю виконання. Художник знаходить для кожного портрета оригінальну композицію, відповідну характеристиці персонажа, а також своєрідний технічний прийом. У післявоєнні роки художник продовжує працювати над портретами своїх сучасників. Він пише портрети скульптора Лисенка, артистки Литвиненко Вольмут. У них автор виступає оригінальним художником із своєрідним глибоко індивідуальним почерком, самобутнім, оптимістичним сприйманням дійсності. Життєрадісність і бадьорість властиві також його темпераментним пейзажам і натюрмортам. Крім напруженої творчої роботи, Олексій Олексійович Шовкуненко багато часу віддавав педагогічній діяльності. Ім'ям митця названо Херсонський художній музей.